13 липня. Про що слід забувати? Вранці Мілана з Артуром посварилася через іграшку. Артур хотів погратися з ведмедиком, а Мілана не дала його братові. Але потім Артур запропонував покататися на своїй машинці. І вони з Міланою забули про сварку. Бог каже, що ми маємо забувати про те, що було раніше. Можна пам'ятати про хороше, але забувати про те, що тебе хтось образив. Попроси Бога допомогти тобі не загадувати погане і думати лише про добре. Мій біблійний вірш залишаю позаду минуле і перескорю крок на дорозі до того, що попереду Філіппійцям 3:13. Моя молитва. Про образи я забуду, пам'ятати про хороше буду.